У Києві завершили демонтаж пам'ятника Миколі Щорсу. Роботи тривали близько 6 годин. Аби виконати таку технічно непросту задачу, комунальники залучили важку техніку. Також довелося частково перекрити рух транспорту на бульварі Тараса Шевченка. Семитонну фігуру ватажка більшовиків на коні перевезуть до Державного музею авіації України імені Антонова. Саме там зберігаються декомунізовані пам'ятники. Згодом вони мають стати експонатами виставки демонтованих пам'ятників радянського періоду. Про декомунізацію детальніше поговоримо з Антоном Дробовичем, головою Українського інституту національної пам'яті. Я вас вітаю в нашому ефірі. Моє шановання. Пане Антоне, ну от, власне, у Києві сьогодні демонтували пам'ятник Миколі Щорсу, як я вже сказав. Чому саме зараз дійшли до цього рішення? Ну, насправді, питання його демонтажу можна було вирішити вже багато років тому, тому що відповідне законодавство є. Але українське суспільство – це демократичне суспільство. У нас багато років точилися дискусії, були дебати з представниками мистецьких кіл, які зважали на мистецьку цінність цього пам'ятника. І хоча з точки зору історичної правди сам Щорс там – це наруга над пам'яттю наших бабусів, прадідусів, прабабусів, прабабусів і дідусів, тому що Щорс був комендантом міста в радянський час, коли киян без суду і слідства розстрілювали, забирали майно. Власне кажучи, за Щорса почала працювати сумнозвісна київська ЧК, яка там відзначалася неймовірною жорстокістю і несправедливістю. Тому це просто торжество справедливості. Але чому воно так затягнуто в часі? Ну, це великий процес. Бачите, українське суспільство поволі має поговорити, порадитись. Це чергове підтвердження демократичності нашої країни. Але, звісно, в часи війни це варто було, звісно, швидше робити. Як я вже казав, пам'ятник принесуть до Державного музею авіації України імені Антонова. Як ви вважаєте, от музей може ефективно замінити публічні простори для збереження от такої історичної пам'яті? Ну, якщо буде створений профільний музей, який розповідатиме про взагалі феномен монументальної пропаганди, тому що всі ці пам'ятники – це не просто якісь випадкові мистецькі, а деякі не мистецькі об'єкти. Це все елемент продуманої системи монументальної пропаганди, яка на символічному рівні утверджувала тоталітарний лад і прославляла його героїв, його власне, творців і так далі. От, відповідно, Альо, чи чути мене? Так. Ми вас чуємо. Продовжуйте, будь ласка. Так, відповідно, і прибирати їх з публічного простору недостатньо. Важливо також, крім того, що на постаментах звільнених мають з'являтися люди, яких тоталітарний лад системно знищував, вбивав, буквально фізично вбивав, а потім пам'ять про них вбивав, то важливо, щоб самі ці пам'ятки опинилися рано чи пізно в просторі, де, ну, або якщо вони не містять мистецької цінності, вони, звісно, можуть бути там перероблені, утилізовані, але якщо вони мають мистецьку цінність чи історичну цінність, вони повинні стати частиною експозиції, яка розкаже нашому суспільству, нашим дітям і внукам про те, як взагалі тоталітарна пропаганда працювала, як вона діяла і якими методами власне поширював свій вплив. Для того, щоб на майбутнє, ну, в майбутньому не могло повторитися подібне. У Києві, якщо я не помиляюся, вже знесено понад 60 об'єктів, які вважаються символами от радянської епохи. А як от змінюється міський пейзаж Києва в результаті от таких дій? Ну, насправді, якщо говорити про всі етапи декомунізації, починаючи з 90-х років, тому що ми часто говоримо про декомунізацію лише з 2015 року, але насправді в перші роки незалежності міська влада теж робила, ну, там, наприклад, топоніміка, станції метро, великий монумент революції, так звані, або насправді більшовицькому перевороту, який був на Хрещатику, демонтували. Тобто, якщо говорити про декомунізацію з 90-х років, то значно більше, ніж 60. Відповідно, пейзаж міста теж доволі сильно змінився. Назад повертаються назви вулиць, які були чуть не в княжі часи. Фіксуються в топоніміці імена видатних діячів, які боролися за Україну. Представники української літератури, художники, композитори, військово-історичні діячі. Тобто, фактично, ми повертаємо собі своє, повертаємо людей, які вірили в Українську Республіку і боролися за неї, повертаємо додому, до сел. Також, ви бачите, за останні роки, з часів
початку повномасштабної фази російсько-української війни ми бачимо, що багато людей, які власне борються і боролися за власне нашу незалежність, за нашу свободу, вони також отримують увічнення в міському просторі. З'являються вулиці відповідні, топоніміка, відповідні меморіальні об'єкти тощо. Тобто міський ландшафт змінюється, і я сподіваюся, що коли ми завершимо війну, переможемо росіян, виженемо їх з нашої території, то у нас буде більше ресурсів, щоб цей міський пейзаж, так би мовити, змінити в кращий бік ще й з точки зору якості меморіальних споруд, меморіальних об'єктів, скульптур тощо. А щодо перейменування вулиць, які от ви вже згадали, це теж частина декомунізації? А чи багато ще залишилося от місць, де збережені ці назви? Ні, більша частина роботи тут вже виконана. Тут є друга частина задачі, що тому що є частина вулиць, які несуть на собі відбиток російського імперського часу. Власне, були найменовані в імперські часи і фактично увічнюють символи російського імперіалізму. І тут ще є. Ну, ще таких трошки є. Навіть от зараз на наступній сесії Київської ради будуть винесені перейменування. Наскільки я пам'ятаю, навіть в Києвому цифровому до сих пір йдуть власне голосування по найменуванню наступних вулиць, які будуть перейменовані відповідно до закону про засудження російського імперського режиму. Ще маю до вас питання. Власне, у листопаді цього року Кабінет міністрів схвалив постанову, що дозволяє демонтувати пам'ятники радянських діячів. Які юридичні та етичні виклики можуть виникати от при таких рішеннях? Що стосується етичних викликів, то є випадки, які ну насправді законом передбачені, що якщо людина була хоча й радянським діячем, але зробила внесок в українську науку чи культуру, на них не поширюється дія власне цього припису проти комунізації. Також є ряд осіб, які, наприклад, брали участь в вигнанні нацистів, тобто фактично зробили внесок перемоги над нацизмом в Другій світовій війні. От по таким персоналіям дискусія насправді ще може вестися і відкрита, тому що прямо по ну не по всім, не всі ці люди були там тотальними комуністичними злодіями. Да, частина з них була увічнена як частина культу, хоча і культу перемоги в радянському зразку, але де-факто боролися з нацизмом. То це може бути нюанс. Ну і як питання з Чорсом. Це той випадок, коли етика і політика, як власне правило співжиття громади, перетнулися з естетикою. Бо митці, мистецтвознавці казали, підкреслювали, що це дуже цінний з точки зору містобудівного, а з точки зору мистецтва об'єкт, тому що він там тримає візуально і так топографічно, можна сказати, тримає цю площу, цей ансамбль дуже цінний. І відповідно його демонтаж, який виправданий з етичної точки зору, ну бо це було все одно, що терпіти Чорса, це як терпіти якогось ну російського окупаційного коменданта Бучі, наприклад. Ну тобто це було б абсолютне блюзнірство. От відповідно його це виправдано його демонтаж, але з естетичної точки зору є дискусії. Ну і це одна з ознак нашої цивілізованості, що ці такі дискусії є, що там їх там ніхто не наступає людям на горло, не забороняє висловлювати свої думки і власне дебати будуть. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Я вам дуже вдячний за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора. Я нагадаю, це був Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті.